Наш шкіряний слінг Косуха Тарва 6402. Це під правшу, є точно такий самий під лівшу з індивідуалізацією, з лазерним гравіюванням анаграми для клієнта. Дві кишені спереду. На блискавках одна кишеня, оця в мене під рукою під смартфончик. І основне відділення широченне до дна, об'ємне. Тарва 6402 під правшу, 6405 під шульгу. Ремінь шкіряний, регулюється, металева фурнітура. Все як має бути. Власне українське виробництво. Відправляємо по Україні, відправляємо за кордон, відправляємо на ложку і передоплат не треба. Приходите, отримуєте, міряєте, нюхаєте, робите ще щось з нею, що там в межах розумного, і оплачуєте. І насолоджуєтесь справжньою українською якістю від бренду Тарва.